Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». Сьогоднішня тема нашої розмови – це волонтерська діяльність. То з радістю хочу вам представити наших сьогоднішніх гостей. Поруч зі мною знаходиться Ольга Вербицька, волонтер, а також ще два волонтери – це Володимир Бігун і Тетяна Поліщук. Вітаю вас на студії. Що ж, тема волонтерства надзвичайно популярна сьогодні, в інтернеті обговорюють, і на телебаченні. Чи готові ви зараз розказати про те, чим ви, власне, як волонтери займаєтесь? Ну, наверное, слово «волонтер» это сегодня имеет как свой положительный, максиположительный и пример, и результат. И в то же время самое интересное, что многих, особенно сейчас в канун и выборов, и вообще очень накаленной обстановки, оно почему-то начинает раздражать. А почему, я вам скажу, потому что мы в своих предвыборных обращениях писали, что волонтер в переводе – это доброволец. Доброволец, который свою жизнь, свое время, все, что у него есть, он отдает во благо и во имя других. И когда в нашей стране случилась беда, когда к нам пришла война, когда страна стала перед выбором вообще быть или не быть, сейчас, наверное, ни для кого не секрет, что основное спасение армии, страны и того, что произошло, это осталось на плечах волонтеров, патриотов, ну и истинных людей, которые любят и желают своей стране, своему народу счастья и процветания. И, соответственно, конечно, каждый из нас, присутствующих здесь, и сотни волонтеров в нашем городе, и десятки тысяч в нашей стране, это люди, которым я лично преклоняюсь, с которых я беру пример, учусь, и я считаю, что сегодня волонтеры – это авангард, это пример, как нужно любить, что нужно делать и как нужно жить во имя страны, детей и вообще нашего будущего. Пане Володимир, скажіть, волонтерство для вас – це що? Це спосіб життя чи спосіб допомогти іншим? Ну, в какой-то момент это стало переосмысленням своей жизни. Для чего ты? С какой проблемой ты столкнулся? Можешь ты быть в стороне или это твоя проблема тоже? Волонтерство поменяло все, и не знаю, насколько мы пронесем это всю свою жизнь, волонтерство, я имею в виду, в себе. Но сегодня страна в таком положении, в такой ситуации, когда мы не можем быть в стороне, наблюдать за этим всем со стороны, с диванов. Нужно поставить плечо, нужно трудиться, убирая свои личные какие-то дела в сторону, заниматься помощью людям, которые спасают сегодня страну. Но это не только военным, это и переселенцам из Крыма, из Донбасса. К сожалению, эта проблема тоже большая, поэтому частью жизни это стало огромной частью жизни. Чи підтримує ваша сім'я в ваших справах? Ну, они, скажем так, в тылу, они постоянно волонтерят тоже. Они все время в процессе, то есть по возможности, в зависимости от ситуации, от сезона. Конечно, мои родители и супруга моя активно принимают в этом участие. А чи були якісь такі випадки в вашому житті, що було дуже навіть складно, настільки, що ви хотіли, просто руки опускалися? Конечно, было. Ну, всі ми живі люди розуміємо, що випадки бувають різні. Было по разным причинам, но в очередной раз, пообщавшись с своими друзьями-волонтерами, ты заряжаешься новой энергией, ты понимаешь, опять осознаешь уровень проблемы, которая никуда не делась. Ну, наплевал на все, что тебе не нравилось, и вперед. А дальше. Что помогает? Звідки сила берете? Не знаю. Да, Божья помощь. Напевно, напевно. Тетяна, пані Тетяна, скажите, пожалуйста, как вы стали волонтером? Таке часто задаваємо так, питання. Але, звичайно, людям, які вас зараз дивляться, можливо, хтось бачив вас вперше, можливо, знаєте, хтось вас бачив вже дуже часто, але все ж таки, як ви стали? Ну, от якщо в двох словах, то це за покликом душі. Да? По факту, якби це трапилося ще в лютому місяці, коли почалися на Майдані почалось кровопролиття. І тоді вже просто неможливо було залишатися байдужим. І все почалося з цього, з Майдану. На Майдані була всього тиждень останній, і потім почався Крим. Знов люди потребували допомоги.
І от у нас таке об'єднання створилося, ви знаєте, людей, волонтерів, потім громадська організація «Патріот». Ми просто, ну, коли в країні біда, ти не можеш стояти осторонь. От це причина, якби, як ви стали, як ми стали волонтерами. Ну, а послідовність, як це вже, як складалися обставини, так ми вже і діяли, залежно від обставин. Тобто... І ви як волонтер, як розумієте, що ось моя допомога як волонтера потрібна саме тут? Як от вибирати? Тому що проблем дійсно надзвичайно багато. Як знаходити сили себе і вирішити, куди необхідна саме ви саме зараз? Насправді це дуже складно, тому що коли ти вже так, твій телефон висить на бордах в місті, що допомога там біженцям з Криму і так далі, то телефонують по різним проблемам. І от для того в нас і створилась така координаційна рада, як ви знаєте. От, і ми вже ці питання трохи координуємо. Тобто, якщо це допомога по медичній частині, то телефонуємо окремим, ну, особам. Да? Якщо це матеріальна там, допомога, одяг, взуття і так далі, якщо це прибори, я теж вже знаю, куди телефонувати. Тобто, створилась така координаційна система між волонтерами, вона створилась сама по собі. Волонтери, як вам сказати, так само організувалися. І ну, я от в мене так і вийшло, і такий як комутатор був з'єднання, де приходили різні потреби. Так. Ну і будемо визначатися з того, наприклад, яка можливість в мене є особисто. Якщо я не можу відремонтувати танк, допустимо, да, але я можу допомогти купити там форму, якісь там теплі речі відіслати на передову. От організували волонтерський пост разом з волонтерами на залізничному вокзалі. Концерт, будь ласка, теж в групі з волонтерами організували. Бійці попросили, от нам тут трошки, хоч трошечки не вистачає такого людського тепла. Ага, концерт, ну давайте, поїхали. Ну і потім відгукуються всі нам. Знаєте як, от волонтери вже викликають довіру нормальних людей. Це як така організація, кажеш волонтер, тобі починає більше довіряти. Чи відчуваєте це від... Ні, знаєте, це не кажеш волонтер, тому що ну, кожен може сказати, я волонтер. Насправді за 2 роки вже в Миколаїві, ну, взагалі в Україні, вже є такі відомі волонтери, будемо казати, які вже своїми діями викликають довіру, ну, навіть не говорячи, що ти волонтер. Деякі вже відсіялись, деякі... На початку було дуже складно, от, правду писала Настя. Що на початку, бо зараз проще, зараз простіше, ти волонтер, все, вперед, там в Фейсбуці в тебе є свій, твоя сторінка, пост і далі. А на початку, коли ще зовсім цього не було, люди просто, які тобі довіряють, от у нас прихожани нашого храму Святого Пантелеймона, тобто це просто довіра, і вона потім зробила тобі авторитет, ну, залежно від того, як ти поступав. Чи як взаємодія ваша з миколаївцями? Чи як люди відгукуються, допомагають? Ну, основная масса людей, которые поддерживают, или будем по-другому говорить, проукраинские, для которых дорога само понятие и свобода, которые понимают смысл любить свою страну, любить свой символ. Понимаете, вот для меня на сегодняшний день, даже вот в Фейсбуке, когда проскакивает у нас символ, наш флаг, вот, ребята, мы же знаем, мы приезжаем, когда на передовую, или нам передают. Для них это реально, они идут в бой, они идут под танки, под грады, и их флаг, они нас просят, когда мы едем, что самое главное привезти? Это флаг, это герб, который вот дает им этот силы, этот символ, понимаете, нашей страны любви. И люди, которые это понимают, для которых само слово Украина, свобода, независимость – это свято, они, естественно, ну не то, что без проблем, а искренне и всей душой и звонят, и сами предлагают помощь, и даже спрашивают там, что надо, когда. Вот у меня тоже есть, вот я могу такой привести пример, что вот наша в Николаеве 19-я школа. Вы знаете, я, ну для меня это настолько приятно, что вот есть учительница Людмила Михайловна, которая вот своим зарядом, этой любовью, она постоянно отдает пол своей зарплаты ежемесячно. Она своих учеников постоянно вот как бы питает вот этой вот любовью, и то они проводят сладкие ярмарки, и средства от нее, и тоже выпеченные какие-то изделия передают бойцам. То рисунки у них, это удивительно, а для ребят это, ну, тоже и на передовой, и в блиндажах, это очень дорого, потому что дети,
Это вообще, это ангелы Божьи. И когда они это делают искренне, это тепло, это любовь. Пусть оно даже самое корявое, но это истинная любовь нашего поколения. И она заряжает, она ребят вдохновляет. И вот такие люди, их очень много в Николаеве. И естественно, они нас знают, потому что, понимаете, мало того, что наши телефоны по всему городу, и на бигбордах, и на объявлениях. Мы уже сколько раз и по телевидению, и прессе печатаем. Потому что мы пытаемся донести даже тем людям, которые занимают такую позицию, ну, моя хата с краю, или что-то в таком роде. Я не понимаю, и я пытаюсь своим примером, своими действиями показать, что если мы будем лежать на диванах, если мы будем надеяться на то, что кто-то за нас что-то сделает, я всей душой молю Бога, чтобы они поняли, что мы никто не хотим, чтобы у нас был Донецк, Луганск, чтобы у нас, как говорится, в нашем районе стояли танки, и наши дети знали, что такое подвалы, выстрелы и так далее. И только благодаря нашим защитникам, которые, несмотря ни на что, и на голод, и на холод, и на то, что раздеты, но они показали своим мужеством и примером, что можно воистину любить, искренне любить, несмотря ни на что, и страну, и своих людей, и думать о будущем, и своего поколения, которое, потому что Украина... Если мы возьмем по большому счету, это самая красивая, самая богатая, самая настоящая страна. И если мы сумеем объединиться, сумеем ее отстоять и своим трудом, своими действиями, понимаете, сделать ее, ну, воистину справедливой. Понимаете, когда не будет воровства, когда не будет обмана, когда к нашей власти не будут приходить люди, которые будут думать только о своих карманах, о своих, как говорится, наживе, понимаете, мы будем самыми богатыми, самыми счастливыми. И для этого нужно делать не лежать, не сидеть, не ждать сманы неба, а приходить к нам, становиться рядом с нами и делать своим трудом и примером, показать, что можно, нужно и обязательно мы придем к победе. Дякую, пане Володимире, запитання. Поруч з вами дві жінки. І одразу ж запитання таке гендерне. Чи відчуваєте ви, що жінки-волонтери не вступають в жодному... 100%. Да, так? Ну, я б, наверное, чоловіка. Сказав би, що жінки... Даючи фору. Да, вони, наверное, все-таки упорніші, чем мужчины. Ну, наверное, с какой-то материнской, женской любовью они больше понимают да, суть проблемы, глубину проблемы. Все-таки мужики, они же как-то более черствые, чем женщины. Ну, это не значит, что мужчины у нас ничего не делают. Ну, женщины у нас очень сильные, и в принятии каких-то решений или распределении ролей по выполнению какой-то задачи ни в коем случае нету тут каких-то взглядов, это женщина или мужчина, кому поручить. Ну, просто ты знаешь, что этот человек может выполнить, и не смотришь ни в коем случае, кто это. Дякую. Цими вихідними в нашій країні відбудеться подія, вважаю, що знакова, це чергові вибори. Чи будете брати ви участь і чи вважаєте ви, що ці вибори – це як шанс для нас щось дійсно змінити на такому вже важливому рівні? Танечка, починай ти. Так, ми вирішили всім волонтерським колективом нашим, ми проводили багато зборів на цю тему. І все-таки вирішили брати участь у цих виборах. Хоча ми, в принципі, не готувалися до них. Ну, так, як готуються, як зазвичай, як нас звикли до виборів. Але ми вважаємо, що ми повинні не бути осторонь. Тому що проблема, яка виникла в нашій державі, вона не тільки економічна, вона і політична. І тому ми вирішили, от з такими делеговані якби, волонтери, які... Йдуть на вибори, іде кілька волонтерів від різних партій. Ну, от сьогодні ми якраз зібралися в трьох, які йдуть від партії «Батьківщина», від проукраїнських партій вирішено йти. Чому ми йдемо на вибори? Знаєте, ну, причина зрозуміла, мені здається, тобто повторюватися. Саме цікаво, якщо ви звернули увагу, якщо ви контролюєте інтернет, зараз в інтернеті, в Фейсбуці дуже активно якби розповсюджується, є така група «Волонтерська тюрма номер один». Чому? Тому що цікаво, перед виборами проти волонтерів почалися такі репресивні дії. І
Це ще один знак того, що наша корупційна складова влади, вона дуже боїться волонтерів. Тому що якщо вони в такий короткий час змогли організуватися і зробити багато справ, то певно, що якщо вони прийдуть до влади, вони зможуть, вони покажуть, як треба працювати. І цього, звичайно, це корупційне болото наше боїться. Не питайте, чи ми чекаємо перемоги. Ми надіємось на неї. Ну, якщо ви йдете, ви значить на що сподіваєтесь? Ми надіємося, звичайно, сподіваємося. Сподіваємося на підтримку наших і телеглядачів на даний момент, наших друзів. І, ну, от, якби така основний наш клич. Люди, не будьте байдужими. Не будьте байдужими, тому що, обираючи навіть стару владу, що була вже, ми отримаємо те, що ми мали. Не обираючи нікого, ми теж нічого не отримаємо нового. А коли обираємо нових людей, то ми маємо шанс змінити. Не можна говорити «все», от тільки оберете, все змінилося. Ні, це шанс, це напрямок. Ми обираємо зараз напрямок, куди розвиватися. Ми знаємо, що можливо, от говорять, революцію роблять романтики, а користуються там негодяї, да, російські. От. Вибачте, але півсвіту живе нормально. Живуть, де люди похилого віку. От я була зараз в Первомайську, я балотуюся в обласну раду від Первомайського району. Підходить дідусь старенький, йому вже там за 80, от одна дитина на заробітках, інша відмовилася, він сам, у нього опалення немає в квартирі. І от, знаєте, мені просто шкода, бо за кордоном я мала таку можливість прожити півроку за кордоном, подивитися, як люди там живуть. І саме коли існують такі програми, і це можливо, це зовсім не якась там фантастика. Люди мають можливість жити в будинку престарілих, якщо діти не мають можливості їх забезпечувати, бути з медичним обслуговуванням, бути нагодованими, в теплі, спілкуватися там з такими ж самими, да, там, пенсіонерами, як він. А в наші люди просто обділені. Наші пенсіонери – це просто викинуті за межі нормального життя суспільного. І серце кров'ю обливається, дивлячись на них. От я не знаю, поки мене питають про програми, моя ціль, моя мета – це на початку відкритість. От відкритість всього, що відбувається отам от в парламенті, будемо казати, да, там в депутатському корпусі. Як ці кошти приходять, як вони розподіляються? Люди повинні все знати, тому що вони на нас делегували, вони нам довірили це зробити. І самим болючим питанням для мене є, це є наші незахищені пенсіонери, незахищені люди, хворі і пенсіонери. Тобто ваш напрямок – це пенсіонери і хворі? Ну, я так думаю, що він так буде. Зараз, поки йде війна, звичайно, ми не можемо залишити напрямок армії. Ми не можемо залишити їх без допомоги. А у нас вже є великі напрацювання, є гурт, є колектив, який в цьому напрямку працюємо, співпрацюємо. От. Але подалі це буде основна моя, якби, така програма. То зробили собі вектор, куди буде направляти сили Володимира? Ну, я хотел бы сказать, несколько раз задали разные люди, что ты сможешь там сделать, что вы сможете сделать. Вы неопытные, вы никогда не были политиками, никогда не были связаны с ею. Там такие монстры сидят, там такие системы работают. Ну, зайдет вас там 5%, 2% настроенных таким образом людей, вы ничего не сможете менять. Господи, давайте тогда все сядем дома, закроемся, будем думать только о себе, о своем кошельке и ничего не будем менять. Но с чего-то надо начинать. Слава Богу, сегодня наша Верховная Рада, там проукраинские силы, конечно, в коалиции там есть у них свои проблемы, они никак не могут действительно, скажем так, быть одним единым кулаком, но все же они работают. Для местных советов это большая поддержка, для тех советов, которые действительно будут решать справедливо вопросы местных громад. Поэтому надо начинать. Сидеть дома легче всего. Один из депутатов николаевских выступил, дал интервью одному местному СМИ, интернет-изданию, о том, что много молодых людей рвутся сегодня во власть, в местной власти, это городская, областная,
не понимая, чего они там будут, что они будут там делать, чего они хотят добиться, какие у них цели и так дальше. Ну, давайте оставим тех, кто был, тех, кто уже понимает. Господи, вы когда-то приходили точно так же, баллотировались депутаты, не зная толком, что это, как этот процесс происходит. Всему люди учатся. Не надо заканчивать 30 высших образований, чтобы научиться. Надо просто принять какую-то сторону, сторону справедливости, сторону грамотности, брать примеры с других городов, которые успешно провели какие-то реформы, какие-то показатели уже высокие. Брать примеры с других городов, других стран. Но только надо этому отдаваться, отдаваться, все время отдаваться именно своей работе депутатской, для чего ты туда шел. Потому что сегодня мы наблюдаем, фамилии не будем называть, но одни и те же, которые с 97-го года, я знаю одного из депутатов по Ленинскому району, который все созывы, он депутат, одна из школ, в которой, которая входит в его округ, значит, знакомые, друзья мои рассказали, ребенок ходит в третий класс, 5 дней подряд в школе дают, кормят детей, 5 дней подряд дают перловку. Сегодня перловка с котлетой, завтра перловка с сосиской и так дальше. Я не поверю никогда в жизни о том, что в школе нет денег на нормальное питание. Но наверняка это просто воруется. Это не дорабатывает ни директор, ни, я уже не говорю там, за все ответственные лица. Но а где депутат, который с 97-го года я знаю, что он там все время и по сегодняшний день? Неужели не, он не мог решить этот вопрос? А по какому округу вы балотуетесь? То есть мы знаем, что Тетяна, это Первомайск, а вы будете представлять? 46-й округ в Николаеве. Угу. Так, дякую. И у нас осталось до конца эфира буквально 2 хвилинки. Пані Оль, вам підсумок нашої сьогоднішньої розмови. Ну, я би хотіла на даний момент обратитися к нашим родним, к нашим настоящим друзям, єдиномисленникам, всім горожанам. Я завжди говорю родные, почему? Потому что мы живем в одном городе, мы ходим по одной земле, мы дышим одним воздухом, и проблемы, и радости, и горести у нас одни. Поэтому, родные мы, давайте подумаем о том, что мы живем сегодня тяжелое и сложное время, но у нас обязательно будет завтра. Завтра, в котором мы будем жить счастливо. Когда будут наши дети и внуки жить в процветающей и светлой стране. Я прошу вас, родные мои, не наступайте на одни и те же грабли. Не делайте ошибок, потому что за наши ошибки сегодня рассчитываться и отвечать придется нашему наступающему поколению. Поэтому давайте объединимся. Давайте сделаем один серьезный и ответственный шаг. Шаг, который даст возможность новым людям, новым силам, истинным патриотам, которые знают, могут и хотят сделать нашу страну лучше. Давайте им дадим этот шанс и придем к нашей победе. Слава Украине! Героям слава, дякую. Величезне вам дякую. Хочеться додати до цих слів лише одне, що завтра, про яке ви казали, залежить тільки лише від нас. Нагадаю, що сьогодні на студії були волонтери. Це Ольга Вербицька, Володимир Бігун та Тетяна Поліщук. Дякую вам. Чекаю наступної зустрічі з нетерпінням на студії. Дякую вам. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що протягом цих 26 хвилин ви були поруч з нами. На все добре.